За київським часом 16:35, а на календарі в нас 17 листопада, рік 2017. При мікрофоні Дмитро Шевченко, наживо працює Харківська студія радіостанції «Холос.ФМ», «Голос Свободи». Щиро вас вітаю. Як ви бачите, велика купа гостей сьогодні в нашій студії, як і анонсували. У нас сьогодні Галя Тельнюк, Леся Тельнюк, пан Григорій Гладій і друг Олег Репецький. Доброго вечора. О, так, да, щоб ми вас почули, що ви всі тут, що всі тут, всі поряд. А, наскільки в нас? Буквально на 20 хвилин запізнилися наші гості, але в тому є велика причина. До речі, друг Назар Стригун, будь ласочка, також зорієнтуйтеся на камеру. Так, всі тут. А, чим вас вразив Харків, що ви так довго їхали? Подорожували? Великою кількістю машин. Давайте ближче, пані Галина. Дуже багато машин. А візьміть в руки так от, щоб. Ага, звичайно, добратися, доїхати від філармонії, де у нас була сьогодні репетиція, саундчек і якраз зустрічі з оркестром і з хором. І актори Григорій і Назар мали репетицію. І кажуть, що два шорадіо пішки буквально декілька хвилин, але ми їхали 25, тому що вирішили машиною поїхати і зробили помилку. Ось такий він був, сестер Тельнюк, шлях до голосу свободи. Але шлях до свободи безпосередньо буде представлений в нашому місті 18 листопада, тож запрошуємо, ще там пару квиточків залишилося. Давайте, власне, презентуємо цю вашу нову програму нашим слухачам. Ця програма, ну, на нашу думку, це те саме, що потрібно зараз кожному з нас. І це персональний, індивідуальний шлях до свободи кожного з нас, який вилився в колективну, в колективній такій, в колективному пориві тому, що відбувалося в нашій країні і ще продовжує відбуватися. І ми це вирішили просто презентувати, так би мовити, на сцені і перенести живе дійство, яке було і є, далі відбувається, просто на сцену і зробити з цього мистецьку акцію. Взагалі-то ми називаємо це мистецькою акцією, а не програмою, тому що це не просто концертна програма. І не тільки тому, що там, окрім музики, де є багато музики, звучить багато текстів. А саме тому, що там все-таки це є така специфіка цих текстів. Ми більше називаємо його культурно-політичною, мистецькою акцією, щось таке. Угу. Чому політичною? Тому що все-таки тексти – це часів Майдану, часів окупації Криму і часів початку війни з Росією в Донбасі. От, і нам здається, що сьогодні, після там 3-4 років, які минули від цих подій, трохи замилилося відчуття тих подій і відчуття сенсів, заради яких це все було і є. Тому ця програма, як на мій погляд, особливо викристалізовує ці всі почуття, повертає. Не ти просто нагадує, а вона якось в поєднанні з словами геніальними Шевченка, інших поетів, які там, музику на яких написано, вона дає от ці сенси, вона дає відчуття якогось, ну, правди, от правди, яка залишилася після цих всіх подій. От багато було політичних всяких подій, багато було зрад, багато було розчарувань. Але все-таки головне, а цей стрижень, ради чого це все було і чому, і що людиною керувало. Не дивлячись на те, що в нас вже 2017 рік, вже кілька років пройшло, да, а все одно потребуємо, шукаємо правди. Ваша участь, пане Григорій? Моя участь специфічна, і взагалі, як я прибув в цей проект, він, це був для мене такий подарунок долі, я би сказав, тому що я знав про сестер Тельнюк і дуже захоплювався їх творчістю. Справа в тому, що я вже довший час, вже десь буде скоро 30 років, як я живу за межами України і живу в Канаді. І є громадянином Канади. А доля мене покидала по всіх світах, знаєте, я в Україні, мені ще за Брежнєва мене викинули з України в свій час, не давали працювати.
Потім я працював в Литві, Литва мені дала направлення до Москви, я працював і вчився в Москві, здобув другу вищу освіту як режисер. І з Москви в 89-му році, власне, ми були в Канаді, їздив я з театром багато по світу і опинився в Монреалі. І там мене запросили на роботу, на постановку спектаклю, і я вирішив залишитися там. І знайшов, що Канада, це я себе там краще почуваю, ніж, скажімо, українцем, ніж я почувався українцем в Україні. Так що з того часу, звичайно, я не поривав зв'язків з Україною, але був момент, коли сестри Тельнюк приїхали до Торонто. Це було в минулому році. І знаєте, стався такий добрий момент, зійшлися такі обставини, що оскільки проєкт україномовний, і, так, і щоб знайти якийсь більш безпосередній контакт з публікою, треба було якийсь, щоб звучало це і англійською мовою, треба, щоб, скажімо, коли ми в Монреалі це робили, то треба, щоб французькою це звучало, і я це міг робити. І так сталося, що виникла ця потреба, і на мене вийшли, і запропонували мені, і я дуже раду хочу. То все ж таки сестри знайшли вас. Ах, да? От так, от таким чином можна. Сестри, як це сталося, що ви краще знаєте, чому ви до мене звернулися? Ми часто писали Григорію ще до проєкту, запрошуючи його на концерти, на свої, і весь час якісь виходили нестиковки, тому що як ми в Канаді, він в Україні, такі до цього ще, до 16-го року, коли це виникло. А потім вже сам, коли вийшла книжка, на Україні вийшла книжка, її ініціатором була Оксана Забушко. Це книга «Літопис самовидців. 9 місяців українського спротиву». Це книжка «Голосу народу». Це ті голоси, більше 150 авторів є у цієї книжки. От, і, тобто це книга, яка... Оті пости, які люди запущували в інтернеті, в Фейсбуці і в інших соціальних мережах, про свої враження, як, тобто того колективного свідомого, яке народилося під час Майдану і початку війни, коли ми всі були об'єднані бажанням правди, бажанням сказати, що ми є люди, ота гідність вся наша, яка вона виливалася в соцмережах. Ми писали, люди багато писали. От, і з цього зроблена книжка була, тобто видавництво «Комора» видало цю книгу, упорядник Тетяна Терен склала цю книгу, уклала. Паралельно... До речі, наша землячка. Так, до речі, вона харків'янка. Паралельно з цим народжувалася музика у композитора Лесі Тельнюк, яка писала це все і писала на музику, на вірші Шевченка, і народився цілий проєкт наш Шевченко. І ми їздили Україною від Крайнього Сходу до Крайнього Заходу, їздили, представляли цю книжку, коли вона вийшла, з Оксаною Забушко, Станею Терен. Ми їздили і її представляли. Потім вирішили опинити до Канади доїхати. І в Канаді вже таке товариство українське, літературно-артистичне товариство «Латка» канадського формату. На чолі зараз там Ріка Антонів, вони запропонували нам зробити спільний такий великий проєкт, де було включено і канадських музикантів у вигляді канадського оркестру такого, який був зібраний. Ініціатором був Ескандер Бекмамбетов, він сам кримський татарин, який також опинився в Канаді і став патріотом України, не просто кримським татарином, а ще й великим патріотом України. Він долучився до цього проєкту. Віктор Мороз. І тут, очевидно, вже коли добиралася команда отаких людей, які хочуть представити цей проєкт і можуть, і в яких є потреба, тут і виник Григорій Гладій. Про нього ми були щасливі, коли він відгукнувся, коли він сказав, що він може, що він зараз не на зйомках десь в Голлівуді чи ще десь, а може приділити саме час цьому проєкту. І
як він це професійно зробив, як він це все, коли звучать ці майданівські тексти англійською мовою, французькою звучали зі сцени, коли це чули от саме англомовна публіка, франкомовна публіка, коли вона це чула, вони розуміли, що на Україні, що вони про Україну нічого не знають. От я, власне, це хотів і спитати у вас на їхню реакцію. Тобто, завдяки вам, вони ще більше дізналися про ті події, які відбувалися вони тут. Вони дізналися про Україну зовсім інакшу Україну дізналися, тому що та стрічка новинна, яку вони бачать, вона дуже суха, вона абсолютно не відкриває Україну. Вони нам казали, що ми думали, що на Україні просто якась там сварка між кимось, який подають. Потім ми ж знаємо, що різні служби подають і різні інформагенти, вони подають по-різному цю інформацію. Є абсолютно ФСБшний слід, який подає цю інформацію, як вони як освободітелі, розумієте? І це зовсім інакше, це воно звучить так, там навіть для... Да, так. Завдяки цій реакції, дуже, знаєте, яка наскільки активна, вибачте, наскільки активна присутність цього погляду. Руки Кремля, як зараз так можна говорити, там за океаном була. Ця пропаганда була і є, дуже-дуже сильно. І знаєте, щоб цьому протистояти, щоб це якось внести правду, внести автентичний голос, і цей спектакль робить це. Знаєте, тому що, коли, скажімо, там був Стефан, пам'ятаєте Стефан? Був чоловік, який, ну, він там українською трохи розуміє, але переважно англійською, він з Лондона, сам народжений в Лондоні. І він коли, а він працює, він все бачив, він бачив і театри, і з музикантами працює, дуже такий він, знаєте, і коли він вперше почув цей наш виступ, він каже, я ніколи в житті взагалі не плакав. І не мав, я бачив різні речі, які мені подобались там і так далі. Це я вперше, каже, заплакав. І я нічого не міг з собою зробити. Це для нас було свідчення того, що це пробивається до людей, і вони не дуже багато нам дякували і говорили, що нарешті ми почули оцей голос. Нарешті, що це так було, що це жива історія, і це було дуже, ну, знаєте, автентично передано. Тому що ця вистава, ця акція, це така, знаєте, більше, ніж вистава. Там поєднані такі, знаєте, з одного боку є спів і є структура музична, яка дуже високого гатунку. Дівчата задають дуже високу планку. Цей спів він виводить людей на якийсь певний психічний рівень, який зовсім не має нічого з буденністю, знаєте. Це високе, це святе мистецтво. І дівчата це роблять дуже натхненно, і це страшенно заторкує, але для такого сприйняття музики потрібна підготовка. Не кожен може це сприймати, знаєте, глядач, який вихований на попсі, на якихось таких, знаєте, брутальних ритмах. Це треба бути в стані це сприймати, треба відкрити якісь почуття в собі, душу відкрити, якісь вуха внутрішні відкрити, щоб це сприймати. Ще слово режисеру дамо, так. Я хотів, якраз ви питали за реакцію, яка була. Якраз саме тому, що ми побачили, що та реакція була дуже, надзвичайною, особливо в тих не україномовних, а англомовних громадян Канади, бо там, знаєте, дуже багато різних націй. І ми побачили, що цей проєкт, він є дуже потужний в плані. Вони казали так, ми нарешті зрозуміли, що у вас діється. Бо насправді, люди сьогодні не довіряють ні політикам, ні експертам, ні історикам, нікому. Тому що, на жаль, зараз таке життя, що правда знайти дуже складно. Тільки ти можеш повірити справжньому відчуттю, а тут ще слова людей, не письменників. Тобто всі книжці зібрані, що там письменники не писали, це люди з безпосередньо. Реакція їхня на ті якісь певні події, які відбувалися. І в поєднанні з дійсно музикою чудовою, виконанням, воно справляло таке враження, і ми вирішили, що треба продовжувати цей проєкт. І думали, так, що звісно, що треба показувати це і для іноземців, і в інших країнах. І в нас такі проєкти були і є зараз. І на наступний рік ми плануємо і
Франції, і в Польщі, і в Польщі. Зараз Україна. Але ж для українців так само потрібно, тому що я вже казав про те, що нам потрібно до цього повертатися. Різним способом, а способом мистецтва високого, це найкраще. І ось 15-го, я так розумію, у Києві була прем'єра. Так. Яка реакція вже наших українців? То можна почитати в Фейсбуці. Давайте там, ваші враження. Якось нам незручно говорити про себе. Ні, ваші особисті, ось ви зі сцени, як зала це все сприйняла? Розумієте, ця програма, ця акція проходить як ораторія, як меса. Ми одразу на початку оголошуємо, що не можна оплесків, тому що там дуже трагічні є пости, і справді після такого не будеш аплодувати. От, і тому недоречно було. Просто недоречно. Це не концерт, це все-таки така сповідь велика людей, і їхні голоси мають бути почутими. Я скажу, що на київському на київській цій виставі були навіть автори деяких постів. Вони спеціально приїхали, спеціально прийшли і почули свій голос вже у виконанні Григорія Гладія, який в Києві читав українською мовою і завтра буде українською мовою. І Назара Стригуна. І Назара Стригуна. Ну от Степаненка Юджина, то безпосередньо він, Григорій, озвучував саме його. І це вони дуже вдячні були. Вони не могли повірити в те, що справді це буде так прозвучить. Їхній фейсбучний голос, скажімо так, да, переходить на велику вже сцену. Вже стає він такий, як класичним. Історії. Він стає голосом, класичним голосом історії і стане класикою. І люди, звичайно, вражені, щиро вражені, вдячні. Люди вдячні за те, що їм нагадали. Притому я переживала за деяких людей, яким дуже важко це буде слухати, які вже навіть не дуже молоді, яким було навіть важко доїхати до цього. Ну, знаєте, такі є люди, яким, ну, наприклад, в рок-клуб, які не ходять. Угу. А це рок-клуб Центрум в центрі Києва. Ми спеціально вибрали таку демократичну площадку. Планово, да, саме там, на тій? Щоб це було не в театрі, а от саме таке, щоб могли прийти. І вони нам дякували. Ясно, там захвати і все, там від акторської майстерності, там від музики Лесіної геніальної, звичайно, музика дуже яскрава і дуже... В цей час сестра заспокоює іншу сестру, там, і... про геніальність, да? Ну, знаєте, всі артисти розказують про те, що от на моїх концертах плакали там, чи там дякують. Звісно, що плачуть і дякують, і різні є причини для цього плачу. Дякують, але я хочу довести, так. Дякують не тільки за те мистецтво, там, яке було представлене, вони дякують за те, що їм повернули себе. Розумієте, оце відчуття гідності, сили, свободи. От ми говоримо шлях до свободи. А справді ця свобода була у людей, коли вони йшли на Майдан, коли вони вільно висловлювали свої думки в Фейсбуці, коли ФСБ слідкувало за цими постами і вилучало ці пости, і ці люди просто начебто зникали. Як казала Оксана Забужко в передмові до нашої вистави, багато хто не дожив навіть до сьогоднішнього дня з тих, хто авторів, які писали ці пости. Але ті люди, які знали про те, які все-таки це пережили і постаралися забути, начебто стерти у себе з пам'яті якісь неприємності, вони були вдячні за повернення отого відчуття сили. Тому що коли людина вільна, вона найсильніша в той момент. І її ніхто не може ні принизити, ні яким чином, ні збити її з пантелику. Людина тоді стає вільна, як справді птах, і стає безсмертною вже за цього життя, розумієте? І вона усвідомлює, що вона безсмертна. Так, будь ласка. Вибачте, за повернення віри, надії, любові. Тому що без цих речей ми не можемо жити. Ми не можемо жити, не співчуваючи, не люблячи. Тоді життя втрачає сенс. Це все зрозуміло і мені, і нашим слухачам, але 2017 рік, раз по раз все більше, і знову ж таки в тому ж Фейсбуці пишуть про розчарування, дехто навіть, та на що ми це все робили, вибачте на слові. Я зараз не про війну, так не про агресію, власне, от люди, про Майдан. Люди, які приходять на цю акцію, вони розуміють, що розчаровуватися не можна. Справа не в очаруванні чи розчаруванні, а справа в тому, щоб не втрачати себе. Так, ви знаєте, що у кожної людини, як вона особливо йде на якісь такі, ну, кроки, там, та ризикує життям або здоров'ям, або є певна мотивація. І ця мотивація, ну, вона, очевидно, знову ж таки, як Леся казала, йде від того, що Богом закладено людини, людського.
І коли йдеться про революцію, чи люди, які йшли добровольцем на фронт і так далі, так далі. Чому це я роблю? Ну, в принципі, здавалось би, ну, є ж такою практичною необхідністю. Не з практичних, не, мотивація була не практична вигода від цього, а тому, що людина хотіла гідність, воля, яка дана Богом, і прагнення до правди. І я думаю, що в нашому проєкті якраз це поєднання правдивих текстів, правдивих, не письменників, не переосмислених кимось, а от конкретно зараз я це побачив і ось написав через 5 хвилин. Або прийшов додому, сів під враженням. Геніальних, правдивих, пророчих слів Шевченка і інших там авторів. Чудове виконання, музика і все. Це поєднання, воно дає оце, цей спомин. І це прекрасне відчуття цієї мотивації. Я піду туди, я це зроблю, я вистою, я не дам себе принизити і так далі. Люди оце отримують на цій виставі. То, що я відгуки отримував, то саме оце. Про це. Вони, ну, можливо, не так конкретно про це говорили, але я розумів, що оце вони повернули. Оцю мотивацію, оце. А те, що розчаровані, ну, ще тоді, коли революція не закінчилась, вже писали фахівців, що мінімум 30% буде розчарованих. Це плановано. Це соціологи говорять, це завжди так. Бо ніколи не буває так, як людина собі мріє. От ми переможемо, от там ми покладемо здоров'я, хтось життя, скинемо там цього одного, другого, третього, і рай настане. Багато людей так думає. І правда, це нормально, але соціологи говорять завжди, що так не буває. Ніколи верхньої межі так швидко не досягається. Розуміння звичайних людей, героїчних українців, які є співавторами, та, от вашого проєкту «Шляху до свободи», зрозуміло. А питання від владних структур, от нинішньої влади, можливо, культурних людей від культури, від міністерства, не знаю, інших структур, до вас виходили на зв'язок з розумінням того велику роботу, великий меседж, який ви зараз даєте, чи про допомогу якусь, щось надходило? Ну, ви знаєте, що ми зверталися до Міністерства культури, в тому числі. Так, ми зверталися, бо проєкт же не комерційний, він затратний. Очевидно, людей багато задіяно, оркестри, там, і хори. Це, і то, що ти поставиш квитки там по 1000 гривень, розумієте? Зверталися, але, на жаль, бюрократія не втекла. Тобто, очевидно, що міністр там гарний, у нас людина з Майдану і так далі. Але там є якісь комісії, які сидять, вирішують, а чи ж багато Шевченка? Ой, то навіть Шевченка багато. Ділять гроші, давайте мені на щось інше, так третє. Друге і третє. Це було, правда, не до цієї ситуації конкретно, що ми приїхали в Харків, а взагалі щодо цього проєкту. Ми хотіли там і відео, і так далі. Але ми в даному випадку якби вирішили вже не зв'язуватись з державними ніякими структурами. Воно може і правильно, бо воно нам дає певну волю і думаю, що коли воно йшло за підтримки там міністерства написано, чи якось воно вже навіть на афіші зверху, як то не те відчуття було. Хоча насправді це справа держави. От я власне до того, що коли ми говоримо, що ми там плануємо наступного року в певних країнах ще показати там. Насправді, як культурна дипломатія, нічого більш ефективного нема. Ніякого виступу президента, чи прем'єр-міністра, чи міністра закордонних справ, ніяких асамблеях, генасамблеях там ООН, чи там ще, не справляє такого враження на людей, бо вони не вірять. А цьому вони вірять. І ми це перевірили, і не тільки ми, але й інші бійці і так далі. Просто ця програма, вона є, я ще раз повторюю, вона є культурно-політичною, так ми її називаємо. Вона дійсно несе в собі багато таких струмпластів, які в сукупності діють дуже, дуже позитивно на слухачів. Так, вони можуть там плакати, радіти, бо там не тільки, щоб не лякати, там не одна трагедія, так само, як життя було на Майдані, було кохання, була колосальна радість, була ейфорія, була трагедія. Це у нас все є. І потім я ж хочу сказати, що тут не йдеться не тільки про Майдан, все-таки ж не забуваємо, що окупація Криму, там є пости з Криму, і війна так і само музика є. Музика Іскандера Бекмамбетова звучить інструментально, також там про кримсько-татарського композитора Скрипаля, прекрасно, чудові п'єси.
Тобто, якщо говорити про це, щоб держава мала би цим займатися, тому що, але в нас навіть немає агенції такої, як я, які є в країнах, які ніби менше цього потребують, ніж ми зараз. Бо ми не впізнані, на жаль. Про нас говорять багато, як про те, що конфлікт, про те, що там якась корупція, про те, що народ повстав, переміг. Кличко там, не знаю. А що? З мистецької точки зору, з мистецького погляду, то, звичайно, Україна не абсолютно не впізнана. Не інкогніта, вона не зрозуміла, вона невідома. Ну, вибачте, тут, як то кажуть, чому ж невідома? От переходимо до цієї, в нас запитання були останнім часом, днями навіть, більше, ніж скандальна тема. Да? От днями на теренах, в столиці країни-агресора відбулося нагородження однієї музичної номінації, і Герой України Софія Ротару отримала нагороду. Голос Свободи від імені головного редактора Дмитра Шевченка написав пост, що віднині Ротару музика її викреслена з нашої ротації. Ваше особисте ставлення, от ви займаєтесь меседж, ви сказали, да, те, що було за океаном, а є колеги ваші по цеху, і ось таке позиціонування. Ну, по-перше, Софія Ротару ніколи не була колегою по цеху нашому. Ну, творчість у мене, це ж сцена, це ж зали збираються. Вона завжди була номенклатурна співачка, завжди. За часів Брежнєва і після того вона все-таки відносилась до номенклатурних співачок. Ми ніколи до такої групи не відносились. Це вже різні угрупування. Є такі, які там співають музику зовсім для нічних клубів, для стриптиз-барів там і закладів. Є попса, є Рада, є дуже багато градацій. Ми до жодної з них не відносимося і не маємо відношення. Говорити про те, що людина займається мистецтвом, ну яким? Вона ж не пише музику сама. Вона не обирає тексти сама, які треба. Але писати. Вона ж свого часу у нас писали. От. Ця ж людина виконувала вірші, співала Івасюка. Ну так що? Ну, це ну, була тоді для її кар'єри треба було співати. Але потім вона співала «Я, ти, он, она» в місті «Ціла страна» і далі, і далі, і далі все. По-моєму, мені здається, знаєте, по словам, по ділах, як то казав, що треба по ділах видно, як людину оцінювати. І цей вчинок в тому числі. Ну, але вона вже давно не в українському просторі культурному. Вона дуже ніколи, давно. Вона тому і нічого дивного немає. Вона давно вже глибоко інтегрована в російській культурний простір. Але люди пишуть, як реагувати? Вона Герой України, а сестри Тельнюк... А це вже питання, чому давали Герой України? Знаєте що? Вибачте, пам'ятаєте, як Кіркорову давали, народного артиста так. Дали? Так? Там багато у нас, і та ж сама Ані Лорак, народна артистка. Ну, Повалій. Ну, багато, бо це ж... Бо культурної політики не було. Тому що доктрина не вироблена, культурна була і до цих пір. Ну, ми тільки що проговорили, що в принципі і зараз не дуже то. Я ж кажу, і до цих пір не вироблена, не прийнята культурна доктрина, яка б визначала якусь мету, хоча б було довгострокову, короткострокову, в культурній політиці, що ми маємо досягти? Що має бути в тих містах, які, скажімо, на сході України, прикордонних містах, які зараз і так далі. Яка там має бути культурна політика? Ну, ось ми у Харкові, тут до знаєте, що пара десятків кілометрів. Ставлення до цих пір не розуміння. Я не договорив просто про так. Те, що в Польщі, чи в Німеччині, чи в Англії є інституції, які займаються просуванням культурного свого продукту за межі країни. Та може, вибачте, тому що вони більш націоналістичні там влади в цих конкретних я державах? Я думаю, що там багато перелік причин, але одна з основних та, що ви говорите. Можливо, там менше агентів ФСБ в уряді, чи там де було. Знаєте, ви говорили про культурну, якщо політику, усвідомлення того, що культура десь щось значить. До цих пір вже, здається, війна. Вже зрозуміло, чому Криму, чому на Сході. Бо ясно, якщо б там були українські бібліотеки, школи, цього б ніколи не сталося. Ну, зрозуміло. Вже Горбулін, ну, тільки рік тому написав, який вже на пенсії, який займався і при Кучмі, і при, здається, пізніше безпекою. Тільки він зараз дійшло, написав, що ви знаєте, виявляється, що російська культурна політика в Україні була глибоко інтегрована в стратегію знищення української держави. Тобто, вони то це розуміли. Вони розуміли, спочатку відбираєш
книжку, пісню, зникає від цього мова, освіта, а тоді заходять на цю територію без спротиву. Бо тоді вже, як зайти на територію без жодного немає, бо тоді вже немає мотивації опиратися. Людина ж вирішує, а що робити, так чи так? Якщо я живу і так в цьому культурному просторі, і так, а що для мене змінить? Може, пенсії більше дадуть? А що я втрачу? Розмовляю російською, розмовляв і буду розмовляти. Слухав Кіркорова, буду слухати. Читав там тільки Пушкіна і там, не знаю, то буду шукати. А що не зміниться для мене? Нічого не зміниться. А от дехто пише, так а може просто реально вмикати ці важелі заборони зверху? Це допоможе? Ну, ми говорили про просування. Це зрозуміло. Тому що як Польський інститут, чи Гьоте-інститут, чи... Ну, я маю на увазі, от раптом реакція від влади найвищих, да, от знову ж таки, пригадуючи Ротару, Герой України, то, не знаю, якесь рішення. Скасовуємо звання, забираємо якусь заяву робить міністр чи інші очільники. Може, таким шляхом треба йти? Не, такі я не знаю, чи є механізм відкликання звань, і, чи є юридичний механізм. Ну, в нас якось можна забирати... брати Капранови були в етері, казали, що вони б і не забирали, в принципі. Я у них питав, кажу, ми у них не забирали. Це хай буде на їх совісті, у тих артистів, а люди зроблять свої власні висновки. Я думаю, що так воно і буде, і так воно вже є в великій мірі. От. Закон має працювати, знаєте, закон про мову має бути ефективним. Я дивлюся, як на Заході, скажімо. Ну, скажімо, я живу в Монреалі, там це двомовне місто, і там переважно якби французька мова домінує в Монреалі і Квебеку, бо це провінція Квебек так. Є франкомовною. Але, скажімо, коли тільки, очевидно, ніхто не пригноблює там англомовних, і ніхто не має такого відкритого антагонізму чи що. Але спробуємо тільки там повісити табличку, знаєте, іншою мовою, ніж французькою. Зразу виникає проблема і моментальна реакція. Знаєте, тобто працює закон, працює, що і є респект до закону. І без насильства, але це якось. Точніше працює для тих, хто не знає, це що якось карають тих, хто табличку штрафують, чи кримінальна відповідальність? Якщо хтось такий впертий бикує, то його покарають. Чим? Якщо вам відомо? Ну, я не знаю. Я ніколи не мав таких прикладів відвертих, бо там люди респектують закон. І ті ж самі, що бикують тут, там вони бикувати не будуть. Ніколи в житті. Там вони будуть тихіше води і нижче трави. Ну, знову ж таки, вертаємося до державної. Поки не буде закону, який видає держава, то... А закон напевно... є для того, щоб його респектували. І це треба, це має бути. А мабуть, на перших порах, знаєте, коли ковбої були там в Техасі там і так далі, то тоді, знаєте, які там були, як билися і таке все. Все а кого, потім закон встановили. Два ствола і вирішували це потрібно, дуже швидко. Я не кажу, що треба таким методом йти. Але без якогось зусилля, без якогось натиску діла не буде. Тобто держава має взяти в руки свої ці справи. Я би сказав, що так. Спочатку має бути еліта, українська еліта, яка продукує закони. Тому що якщо немає розуміння важливості цього питання, ці закони не будуть продукуватися, або казати, ну, та, можливо, добре, де морочи мені голову, там, Княжицький чи що, з цією мовою, дивись, нас тут треба про залізницю в першу чергу. Розумієте, коли є національна еліта повноцінна, то тоді про це мови немає. У нас вона є на сьогодні, як є, можна сподіватися? Вона формується. Чи? Я би сказав, що в процесі формування. Вона є у нас бізнесова еліта, є, як кажемо, політична, якщо можна так в лапка сказати, що вона, але не є національною елітою в великому розумінні, в повному розумінні цього слова. Тому що є багато елементарних речей, які би ця еліта мала би одноголосно вирішувати, мова не мала бути, а вона до це ще не бралася. Чому цієї еліти, вибачте, не видно? Ні на симфонічних оркестрах, філармонічних залах. Її видно на кварталі 95-му, її видно на російському... Ну, там же показують на центральному телебаченні. Ну, так, тому що, от, в принципі, рівень бо канали ж їхні, вони ж себе політичної еліти можна зрозуміти по тому, як, куди вони ходять. Вони можуть справді за рік жодного разу не бути в Київській філармонії, і їх навіть це не цікавить. А Палац Україна – це їхня
точка, де збирається вся номенклатурщина і ще з часів. Між тим законодавчо трохи тут зрушилось. Я маю на увазі ті ж мовні, музичні квоти. Як особисто то вас торкнулося, сестра Тельнюк? Ви смієтесь. Ні, я абсолютно серйозно. Це точно. Такі радіостанції ж повідкривалися, вони пишуть. Справді, ми ж оце і були якраз ініціаторами цих квот, і, здається, мені найбільше за це постраждали. Очевидно, що цей галас піднімався для того, щоб вичислити. У мене взагалі іноді закрадалася така думка, що це взагалі ФСБшний проєкт, який спеціально хотів вичислити, хто найбільше, у кому найбільше за це болить, того ми і не будемо потім крутити взагалі. Оце, власне, так і відбулося. Принаймні, у нас з Лесею це 100%, тому що нічого для нас з Лесею, для нашої музики, для наших проєктів на позитив не відбулося ні на один міліметр. Та там же молоді люди, чи всі вони, вибачте, що вони всі ФСБшники? Та ні, а як? Ну, там же... Це від чого тоді? По-перше, там же є власники, по-перше. Не молоді ж люди, які сидять з мікрофоном, вирішують. Ну вони ж, сухо, ну типу ж редактори музичні, є фахова україномовна музика, друге, професійно зроблена. Друге, йдеться знову ж таки про кваліфікацію цих діджеїв. Ну так, нам сказали, що підбирає. Ви ж послухайте це радіо, і я погоджуюсь, що ви не формат. Тому що мені важко знайти якісь радіостанції в Україні, де я подивитися на їхню музичну якусь політику, та, яка там є, щоб ми туди якби ввійшли. В основному розважалка, в основному віддих, в основному, ой, на жаль, вже сьогодні понеділок, все цього лишилося 4 дні, а вже сьогодні вівторок, вже пройшли. Важлива інформація, от коли наш директор Назар Стригун займається ж він нашими новинами, поширенням, йому відповідають на центральних отаких от музичних каналах дуже абсолютно прямо, сказали йому так, сестри Тельнюк – це мистецтво. А ми працюємо з фастфудом. Наша музика – це ту, яку ми запускаємо, це фастфуд. І тому ми не можемо ніяким чином включити сестер Тельнюк в наші програми. Тобто дуже, я б сказала, інтелігентська атмосфера, розумієте, така навіть важко придумати і не пошлеш після цього, розумієте? І не образишся. І не образишся. Тебе ж мистецтвом назвали, розумієте? А ми фастфуд пускаємо, тому вибачте, у нас дідзю зранку до ночі там звучить, чи ще хтось щось тому подібне. Це гідно крутити. Каже Назар Стригун. Ми самі це гівно крутити не хочемо, ну, але люди хочуть. Mm-hmm. Таке ж, так, так хто ж виховувати буде людей? Так, це от, тобто, замкнене коло, і, звичайно, тут вже важко щось в цьому придумати, але ми все рівно робимо своє, ще нам ніхто не заважав писати власну хорошу музику. Леся, як композитор, стає тільки кращою, сильнішою, міцнішою, і красивішою, і молодшою, і весь набір позитиву, я можу сказати, з роками, незважаючи на те, що ще при жодній владі не було ніякої підтримки, не те, що підтримки, а, власне, весь час боролися з цими такими монстрами. Ви знаєте, це ж... Тобто, якщо і 100% з 1 січня 2018 буде, то і великої користі від того виходить. Знаєте... Ні, у них тоді вже не вистачить музики, вони тоді звернуться. Вже не вистачає. Відсотки... Я друже Назар Стригун хоче, так, будь ласка. Просто репліка. Справа в тому, що виконавці, які крутилися на FM-станціях, вони зовсім не змінилися. Вони просто перейшли на іншу мову. Додали україномовних альбомів. Так, типу. Абсолютно, так. Це ті самі виконавці. Єдине, що вони каверкають мову, і чомусь загал, який ці радіостанції слухає, сприймає це як чисто українську. Ну там же ж немає української мови. Це все йде тотальне спотворення на таке, які отакі. Ну, на загал, я вважаю, що... Квоти. Дякую Славі Вакарчуку за це, очевидно. Він перший почав це робити. Квоти. Друже, а що тоді? А що робити? Як з цим боротися? От з точки зору творчої... Карати. Як? Карати. Це знову два ствола, вибачте? Усіми можливими методами. Я думаю, фінансових покарань вони найбільше бояться.
А як ти це? От. Знаєте, закон. Закон. Який закон? Ні, відсотки. А от такий закон, да, ви б тебе бачили. Відсотки, вони дуже позитивно вже діють і будуть діяти. І кількість обов'язково переросте в якість. І воно буде мінятися. Це якби прогнозовано тими, хто ці закони якби ідею давав. І це дуже важливо, і воно спрацює. І спрацює, так, це не може бути швидко змінитися. Треба розуміти історію, в якій виросло покоління тих людей, які є власниками цих радіостанцій і так далі, вони виросли в основному на дуже низькопробній музиці, особливо 90-х років. Ці знову ж таки підлаштовуються під слухача. Ці ласкові маї і так далі, які були тоді, і як взагалі формувалося, як взагалі бізнес на радіо був, як гроші зароблялися, брались гроші від виконавців, а як розкручувалися зірки. Типу такі зірки. Нема значення, маєш ти талант чи ні, скільки грошей тато чи коханець приніс. Від цього все йшло. Коли на Заході, навпаки, все йшло. Коли корпорації звукозаписуючі вишукували таланти, працювали з ними, наймали там продюсерів і так далі, які знаходили їм гарне аранжування чи іміджі і так далі, робили з них зірок, заробляли гроші. Класичний приклад Селін Діон. Вона була дівчиною, нікому не відомою, просто підлітком такою, некрасивою, такою цибатою, як сказати, не знаю. І в один прекрасний день вона прокинулася зіркою отої, що вона зараз є. І це, а тут було навпаки. Хочеш мати там 10 концертів в місяць? Коштує 500 тисяч доларів. Хочеш 20, наприклад, грубо кажу, мільйон доларів. І ми зробимо з твоєї доньки, чи кого ти хочеш. Ти вмієш співати, підтягнемо тюнерами. Все зробимо, фальшиво співай, нічого, все зробимо. Балет наймем, не співай нічого, зробимо шоу і так далі. І на цьому були виховані. І, з одного боку. А з іншого, просто ми ж знаємо прекрасно, що, от, наприклад, я був один з тих, який ініціював і організовував «Червону руту» в 89-му році, першому. І ми знаємо, який вибух тоді, скільки прийшло виконавців прекрасних, в тому числі і Леся з Галією, з дуже цікавими ідеями і так далі. І пішло, ми коли проводили після цього концерти в Радянському Союзі, це ж був ще Радянський Союз, в деяких містах, навіть в Києві, виламували двері просто. Такий голод був і так, наскільки зацікавлення було. І пішло, поки не схаменулися в Росії. І насправді, коли почав відбуватися ріст кількості FM-станцій, то там, я думаю, вже контролювали ще їх вони руками. Ну, бо я вам скажу, ми це особисто, ось я, Дмитро Шевченко, мої колеги, які тут працюють нині на Голос FM, це все пережили у Харкові, у нас бум був після Радянського Союзу, да, в Україні, у нас 15 авторських радіостанцій у Харкові було. В 98-му році почався занепад, коли залунало перше русське радіо. Все, всі авторські проекти в нас все. Хто і на сьогодні радіо на Україну. Якщо ви не знаєте, то в Харкові на сьогодні жодної харківської ФМ радіостанції. Боже, який жах. Ну, я державне не беру. Харківські нема, чиї вони? Київські всі? Абсолютно все, ретрансляція. Ні, є студія, є дівчинка, поза мальчик, при всій повазі до колег, да, які виконують ці замовлення, оце все. Все, немає. Це таке русське радіо зробило свою думку. Ні, ну що русське радіо просто... Ні, це я прав, вони просто перші були, ми це все пам'ятаємо. А потім пішло все, а ми ж як потім? Русське радіо Україна, Хіт ФМ Україна, це все, ну це так от все пішло. Але тоді війна і почалася. Ну я ще знову ж таки до Горбуліна. Да. Читайте Горбуліна, як дехто казав. Культурна російська політика в Україні була глибоко інтегрована в стратегію знищення української держави. А вертаючись до музики, цікавий момент, я чую про квоти. У нас не повів, ми як от придумали, останні ми були, працювали на останній харківській радіостанції «Нова хвиля», яку успішно продав один з нинішніх керівників. От, і зробили цей проєкт, інтернет, так? І одразу сказали, що в нас в етері виключно Голос FM без попси, рок, джаз, етно. А після квот, ви не повірите, нам щодня по 2-3 дописи приходять, гум, шмум, поставте, ну, типу, просяться в ротацію. Ми ж кажемо, так, шановні, ви що, сайт відкрити та почитайте, там ж чорним по білому, без попси. Ой, вибачте, дякую, будемо телефонувати кудись там чи писати.
Да, нагадую, що в нас сьогодні шлях до свободи на радіо «Голос Свободи», 17 листопада сьогодні, а 18 листопада, хто ще не почув, у Харківській філармонії куточки там ще є. До речі, чому цю залу саме в нашому місті обрали? Це якось так от... Чому цю залу? Тому що проєкт пов'язаний з симфонічним оркестром. Ага. У нас, правда, в Києві ще був хор, і тут буде хор так само. І для того, щоб ми не могли, це дуже дорого вести симфонічний оркестр з Києва, наприклад. Ви розумієте, це там 60-70 людей, це поселення, це сотні тисяч доларів, щоб це все гривень. От. І тому ми шукали оркестр в Харкові. Ми з ними вже наші вченко показували два роки тому, чи в минулому році. Та, це був ще не була відкрита ця філармонія, органний зал, а це було в соборі якомусь. Наскільки ну, так, раніше було. От, і вже готовий матеріал, оркестр знав цей матеріал. Тому ми, власне, для того, щоб це зробити якісно, швидко, а так в зв'язку з тим, що цей зал вже відкрився, і він гарно зроблений, підготовлений, підходиться, то ми зробили іншого оркестру, я не знаю, в Харкові такого, який був оперний, то все-таки це опера, ну це ж таки, це жанр важко наш туди перенести. Ну так у Львові буде львівський оркестр. Львові буде львівський. Ми взагалі цю програму показали. Ще в нас є молодіжний Слобожанський, таку рекламу. Танки з ними робили програму. Ми, колись на Карабіт, здається, диригував цим оркестром вашим, син Івана Карабіця, Кирило Карабіц. А ми з цією програмою, не конкретно «Шлях до свободи», а наш Шевченко, яка інтегрована в цю програму, є одною, ну, скажімо, музичною фундаментом цієї акції, ми вже, здається, тут чи то 19 чи 20 симфонічних оркестрів різних по Україні і в світі ми зробили. Тому що неможливо зараз возити з собою оркестр. Це дуже Інтересно. Ми мусимо працювати, ми приїжджаємо на день-два раніше, робимо репетиції з місцем. Але це цікаво, тому що ви знаєте, що кожен оркестр має свій характер. Диригент різний. Відрізняється навіть в Україні по якомусь темпераменту, навіть сприйняттю. От. І це природня, тому що різні. І ментальність в кожному місці. І слухач, і глядач, то є різні. Так, і тому нам дуже цікаво це працювати з оркестром. А потім це теж у нас теж наша така, так би мовити, місія. Так воно вийшло вже. Знаєте, музиканти не люблять слухати один одного, вони всі амбітні. А тут виявилося, що вже більше тисячі музикантів не просто прослухали нашого Шевченка, а зіграли. Зіграли, а коли грали нашого Шевченка, вони його полюбили. Тому що не полюбити Шевченка неможливо, як би тебе в школі, як би радянська система не душила в обіймах Шевченка і не видушила всю любов нашу до нього, але все ж таки проєкт на Шевченку повертає це. Але не будь скромний, вони полюбили тому що ваше виконання і музика так по-новому відкриває Шевченко, що такого Шевченка ще не було. Для них це все здивувало. Дякую, Олег, я ж не можу вже сама себе хвалити, я вже хвалю, кажу. До речі, програму «Наш Шевченко» ви можете побачити, нагадую тим слухачам і глядачам, які не дуже вивчили через наш Ютуб, «Голос Свободи» постійно співпрацює з «Шефестом», і ось на одному «Шефесті» ви представляли, ми це записали. Вражаючий. Так, ми там були без оркестру самі. Власне, те, як народжувався наш Шевченко, бо Леся пише музику вдома, біля роялю, ми живемо разом, і все це твориться в дуже живому такому, дуже щемко, дуже живо, і ми так це обговорюємо, це ми не отримуємо готові нотки, та ми думаємо так, от як, а все-таки Шевченко, от він, як його слово народжувалося, так очевидно, і музика, і все це дуже-дуже інтимне, дуже приватне, дуже красиве. І тому от на Шефесті було представлено цю програму, от саме так, як вона виглядала, от як вона виглядає фактично. В найінтимнішій обстановці це у нас вдома біля роялю. Але тут вона завтра буде виглядати дуже масштабно, з оркестром, і одночасно і тонко, і масштабно, і з хором. Це дуже цікаво. Прекрасною грою чудових акторів Григорія Гладія, Назара Стригуна. Ми просто всіх українців запрошуємо, будемо дуже раді відчути один дух
одні почуття, пережити таку спільність, єднання одне з одним, харків'яни, дуже радо вас хотіли би бачити і чекаємо на вас завтра, 15 числа о 18:30. 18 листопада. 15 київське сидить. 18 листопада о 18:30 в філармонії Харківській. Будемо дуже раді. І, звичайно, на завершення все ж таки ось почують і будуть перегляди і на Ютубі, плюс, до речі, інтернет-радіо, чому таку фішку, бо нас чують по всій планеті там, де є інтернет. І це ми знаємо. У нас були гості, коли і з Америки телефонували, причому навіть футболістам. От. Пані Галю, Лесю, пане Григорій, ваші звернення, ваше слово, от з приводу те, що ми все проговорили, згадали, можливо, здебільшого саме для тих, хто, дуже незадоволені тим, що шкоїться зараз нині в нас на вулицях. Дякую, сказати добрі слова. Підбадьорте, не знаю, скажіть, як з чим жити тепер, от, або сьогодні, чого чекати далі, а може що діяти? Як кому як? Боротися з тим, що з тим, чим ви не задоволені. Бути сильним, міцним, навіть до певної міри агресивним, коли це потрібно. Треба постійно говорити: я є, я тут, я українець, це моя земля, це належить мені. Будь ласка, посуньтеся, не заважайте мені жити, творити. Битися, боротися за себе, і, а значить за своїх дітей, за своє майбутнє. Не можна бути пасивним, тільки і чекають, щоб ми плакали, ридали, тому що це начебто така основна ознака українця – плакати і співати, розумієте, і їсти галушки. Треба покинути ці ганебні звички. Так, я би сказала словами Оксани Забужко: «Хай не славою, Бог там з нею, як присягою на шаблях». Мої предки владали землею, їм належала ця земля. І ми завжди це маємо пам'ятати і в собі дійсно виробляти силу, знати, що кожен з нас один, індивідуальний, але ми всі разом великий кулак і велика сила. І ми переможемо однозначно. Дякую. Ми повинні не забувати, що ми на своїй землі дійсно українці, і але зараз таким в такому часі ми живемо, що вже практично не важливо, де ти є, на будь-якому куточку планети, знаєте, завдяки всій технології теперішній, ми маємо комунікації і так далі. Тобто вся справа в нас самих, і нам треба залишатися самим собою, і треба знати, що це від нас залежить, а не від того, хто нам диктує з півночі чи з сходу. А що ми тут є, і ми повинні визначатися і тут, і тепер, так би мовити, сказати, що ми є українці. Якщо, ну, знаєте, лишатися чесним. Чесним самим собою і чесним по відношенню до інших. Наша програма, вона стимулює і робить все можливе для того, щоб люди відкривали душу, щоб люди слухали. І навіть якщо є спротив, може, такий чисто підсвідомий, то ці речі, вони, ми робимо такі зусилля, музика робить свою справу теж, коли підсвідомість включається, знаєте. Угу. І навіть якщо ти не готовий, то я б сказав, залишайтеся самими собою і не забувайте, що ми на своїй землі. Друже Леш. Ну, я би сказав би тим, хто сумнівається, можливо, розчаровується, як ви кажете, чи розчаровані, без сумніву важко. Треба розуміти, що революція, якщо ми говоримо от про останню революцію, яка відбулася і про яку від початку якої наша акція, вона має різні фази, і вона ніколи не закінчується, ніде в світі не закінчилося так, там когось повісили, когось вигнали, когось там розстріляли і все. Це перша фаза. Далі йде праця. Я, наприклад, ці позитиви бачу, і вони можуть бути непомітні, але вони є. І треба без сумніву боротися і працювати далі. А для того, щоб отримати ці сенси, нагадати їх, я запрошую всіх завтра прийти харків'ян на цю програму і ще раз відчути силу. Силу, яка з'явиться у вас після цієї програми. Насправді, ми тільки зараз починаємо виходити із лона Радянського Союзу. Це не такі швидкі процеси. Але ради наших дітей, ради самих себе,
ми мусимо боротися, бути впертими на кожному кроці, де ми можемо, хтось більше, хтось менше, хтось прийти активність виявити на вибори, хтось прийти зрештою на якусь мистецьку акцію для себе, для привести своїх друзів, рідних, дітей. Ми мусимо змінитися як суспільство. Ми мусимо розуміти, що Радянський Союз нас як націю дуже покалічив. Насправді, ми травмовані вийшли звідти. Нам треба вилікуватись, нам треба пізнати себе в першу чергу. А коли ми пізнаємо себе, тоді ми будемо будувати себе. Процес пізнання ще йде, але паралельно ми змушені і ще відбуватися від ворога, і вже будувати. Важке завдання, але ці нації, які приходять такі завдання, вони потім будуть дуже успішними, бувають. І я вірю, що українці будуть успішними, тому що не так, напевно, багато націй, які би перейшли через такі випробовування протягом 300 років і збереглися. Якби, коли ми говоримо з іноземцями, багато хто дивується. Якщо насправді розкажеш нашу історію, то правдиво, багато хто... Правильно. Та, до вільного мікрофону і Назар запрошується. Перший, другий. Та ось, будь ласка, найближчий. Що я скажу? Самоідентифікація дуже важлива. І чим це досягнути? Слухати правильну музику, читати правильні книжки, дивитись правильне кіно, не їсти той непотріб, який тече з екранів телевізорів, бо це все втюхують нам. Просто бруд. Треба прочистити мізки нації, тоді ми нею будемо. Слава Україні! Героям слава! Галя Лесятильнюк, Назар Стригун, Григорій Гладій, Олег Рипецький сьогодні були гостями нашого етеру. Все це був «Шлях до свободи», яка шановна творча громада презентує, дякуючи їм, у нашому рідному Харкові, ну і, власне, всій Україні. Я так розумію, правильно, що ж попереду інші міста. Дякую вам. Добрих дякую. Хлопці, вас запрошуємо раді. Обов'язково. Ми вже квитки придбали, так що будемо. Щиро дякуємо. Дякуємо нашим слухачам. Не забувайте все це потім подивитись, послухайте обов'язково в нашому етері і на наших сторінках в соцмережі. Дмитро Шевченко, «Голос свободи». Дякуємо. «Голос свободи» – радіо з неприхованою національною цензурою.